А на другий хід є сувані? Вот, іде на другий. Мільйони людей через карантин втратили роботу. А оці слуги, які себе називають слугами народу, а насправді вони слуги своєї жадності і слуги грошей. Оце дороге гламурне гімно, яке називається «Велюр», да? Вони для себе відкривають, для того, щоб приходити сюди жрати і чай купувати по 500 гривень за чашку чаю. Фермери не можуть продати за 3 копійки огірки і не можуть свою сім'ю прогодувати. А ця сволота, яка називає себе слугами, жирують, тому що вважають цих українців за лохи. Що вони думають, що їм можна, усі повинні сидіти на карантині, усі повинні голодати, бо нема в людей грошей. А вони собі ресторани, оці гламурні, дороге гімно відкривають і жирують. Тому карантин, так карантин, для всіх. А то прийшли вчора поліція, типа ніхто тут не працює. І покривають фактично цих слуг. Нам треба... Щоб вся країна бачила, якщо сидіть на карантині, значить всі повинні сидіти на карантині. А не мільйони людей на карантині, а слуги по гламурних ресторанах жирують. Тому що для них карантин не писаний і закон не писаний. На ту сторону. Карантин. Це 1984, да? Ні, це колгосп тварин. Пам'ятаєте Оруел, колгосп тварин, скотний двір? Так там є чудова цитата, що всі тварини рівні, але є тварини, які рівніші. Тобто виходить так, що оця бидло, яке себе називає слугами народу, вони вважають, що вони рівніші від усіх інших українців. Що коли всі українці повинні сидіти, не заробляти, голодувати, нема чим дітей годувати, то це бидло вважає, що воно вище всіх, що вони плювали на карантин, плювали на закон, плювали на правила і плювали на всіх українців. Тому що жадність, жадне здало. Тому що це слуги жадне.
взагалі була велика дурниця базари позакривати. Людина не може на базарі продати десяток яєць, там 5 огірків, щоб заробити собі копійку. Базари позакривали, людям все позакривали, собі от це унилое гімно відкривають. Ну что, Павел, поставь на паузу.